Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Як было справедливо, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Молись за нас, кто в тебе порятунку шукає, і за тих грешних, хто тобою погаджає, особливо за хворих і канаючих. Пробач нам грехи наши, заховай нас от огню пекельного, проведи все души до неба, и допоможи особливо тим, кому найбільш потрібна твоя милосердність. Сказала Мария, величая душа моя Пана, и радуйся дух мой, Боги моей славы. Боже, я Бог вокруг своей судьи. И теперь благословлять меня будут все поколения. Бо великое учинил мне всемогутный, а я Богу святое. Показал он своей правитель, рассеял их на духе сердца, скинул могутных с трона и возвысил покорных. Отче наш, который есть в небе, свети имя Твое, Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего, что земного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Аминь. Святая Мария, полная ласки, Пан с тобой, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего Иисуса. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, полная ласки, Пан с тобой, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего Иисуса. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, полная ласки, Пан с тобой, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего Иисуса. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, полная ласки, Пан с тобой, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего Иисуса. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, полная ласки, Пан с тобой, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего Иисуса. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, полная ласки, Пан с тобой, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего Иисуса. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, полная ласки, Пан с тобой, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего Иисуса. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, полная ласки, Пан с тобой, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего Иисуса. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, полная ласки, Пан с тобой, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего Иисуса. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, полная ласки, Пан с тобой, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего Иисуса.
Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як было справедливо теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. О Мария, безрассудница родного Израиля, Молись за нас, кто Тебе поротун желает, и за грешных, кто тобой погожает, особливо за хворых и канающих. о моє, Пробачь нам грехи наши, заховай нас от огня пекельного, проведи все души до неба, и да поможи особливо тем, кому наибольше потребна Твоя милосердность. Сенечки хвалитну клятву, укоренованные, святейшей Пани Марии. Девушки нас, явился тебе послал Твою Мессию и благодарство Бога нашего, и лады Христа Его нам, крутилки обвиновался братов наших, яки день и ночь обвиновавшего их и Богом нашим. Отче наш, что есть в небе, святится имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Аминь. Святая Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод Твоего Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод Твоего Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, полная ласки, Пан с тобой, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод Твоего Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, полная ласки, Пан с тобой, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод Твоего Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, полная ласки, Пан с тобой, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод Твоего Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, полная ласки, Пан с тобой, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод Твоего Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, полная ласки, Пан с тобой, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод Твоего Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, полная ласки, Пан с тобой, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод Твоего Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, полная ласки, Пан с тобой, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод Твоего Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, полная ласки, Пан с тобой, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод Твоего Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як было справедливо теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. О Мария, безрассудно родно зачатая, Молись за нас, кто Тебе породум шукает, и за тих грешних, кто Тобой погорджает, особливо за хворих и канающих. о мой Иисус, Пробачь нам грехи наши,
заховай нас от огню пекельного, проведи всі душі до неба і допоможи особливо тим, кому найбільш потрібна Твоя милосердність. Твоєю обороні даємося, Святая Богородица, у наших потребах не погорчай молением нашим, и от усялякой злой пригоди вибавляй нас завсюди. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. пам'ятай найсвятіше Пане Марії, що ніколи не старалися, попаділа за Бог і вселився кається, и тому лишь твоей опеки просится. В этим довером наткнули до Тебе, о Пан Пану, и Мать нашей носит, Царевну Божию, перед Тобою грешных пачек Твоих, о Мать Слово, не помогай Слово любви, але почуй их ласкаво, выслухай, Аминь. Спев номер 88. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Вітаю вас, дорогі брати і сестри, нашої недільної Охаристії. Питання з Єзусом з мертвих повстав. Щодня, от апостолі неділю картичника, прийшов уже 92 раз, а виходить сучасний день миссии. Это день, тот день, когда мы молимся в этой инстанции миссии. Думаю, конечно, про костел проучить людей, які чекають Бога ще не відають Євангелія. А так само думаємо про тих побач, знані людей, які живуть в нашому місті, в наших домах, в наших містах праці зустрічаються в школі, які так само ще Бога не відають. Этот день має бути, наверное, тим днем, коли ми обуджаємося і трошки
менавіта выходзім з ініцыятывы. Бо часам можам прызвычаіцца да таго, што ну так, ёсць вакол нас людзі, якія яшчэ не знаюць Бога і ўсё, іх выбар. І Касцёл з натуры сваёй місійны, верай павінны дзяліцца. Таму сёння хочам маліцца у іх інтэнцыі. За місіянераў, а таксама за тых, хто яшчэ чакае Бога. Подумайте, може, за кого особливим чином хочете прийшати імшу ахаровати і споткання з Єсусом свої молитви. На початку этой святої імши щира і напросить Пана Бога за наші гріхи. Сповідаючи Богу всемогутному і вам, брати і сестри, що згрішив я вельми, думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов і святих, і вас, брати і сестри, помолиться за мене до Пана Бога нашого. Нехай змилується над нами Бог всемогутний, і отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Бога на вершинах людям доброй волі, хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Молимся. Этой святой душой на интенции Валентина и Василя прилежат для здоровья Божьих ласков,
i opieki Najświętejszej Panny Maryi, mocnej wiery dla nich. Всемогутний вічний Боже, допомагай нам завжди охотно виконувати Твою волю і служити Тобі со щирим серцем. До Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і владає у єдності Духа Святого, Бог про усі веки вічные. Читание книги пророка Исаии. Пан пожидав роздавить його терпіння. Та лиш принесе життя своє у офяру за грехи, убачить вечное потомство, и волю Пана здійснить його рука. За терпение своей души он убачит светло, и им насытится. Мой справедливый слуга оправдает многих, и сам понесе ихние провины. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Милосердность Твоя, няхай буде над нами. Милосердность Твоя, няхай буде над нами. Правдивое слово Пана, и все учинки Ягоные верные, Он любит справедливость и правосудие, милостью Пана полнится земля. Милосердность Твоя, няхай буде над нами. Ось вока Пана над тими, хто його боїться, над тими, хто сподяється його милосердность, рятував от смерти і накормив їх у час голоду. Милосердность Твоя, няхай буде над нами. Душа наша чекає Пана, Йон наша допомога і оборона. Милосердность Твоя, Пане, няхай буде над нами, бо ми на Тебе сподяємся. Милосердность Твоя, няхай буде над нами. Читання послання до Габриїла. Брати, маючи першосвятора великого, який пройшов небеси, Єсус, Сина Божого, будемо твердо триматися, бо ми маємо не такого першосвятора, який не мог поспрашувати слабості нашим, а не такого, який по воді подобенства звідав усі випробування, окромя греху. Тому наблизимся за віром до трону ласки, как потримати милосердність і знести ласку від своєчасової допомоги. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, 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 Сын человечий пришел, как служить и отдать життя свое для откупления многих.
Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Marka. У той час подошли до Иисуса Якуб и Иоанн, сыны Забедея, и сказали наставник: мы хотим, как ты сделал нам то, про что тебе попросим. И он отказал им: что хочете, как я сделал вам? Они сказали ему: дай нам честь одному праворуч, а другому леворуч тебе у славе твоей. А Иисус сказал им: не ведаете, в чем просите. Чи можете пить келих, який я п'ю, і прийняти хрест, яким я охрещений? Вони відказали: можна. А Ісус сказав їм: келих, який я п'ю, будете пити, і хрестом, яким я хрещуся, будете охрещені. Але дать честь праворуч, леворуч мені, не від мене залежить, а тому приготовано. І почувши 10 інших учнів, почали обуратися на Якуба і Яна. А Ісус, покликавши їх, сказав: ви ведаєте, що ті, хто лічиться князями народів, панують над ними, і вельможі їх уладають над ними, але не так нехай буде між вами. Хто хоче бути найбільшим серед вас, нехай буде вам слугою, і хто хоче серед вас бути першим, нехай буде невольником всіх. Бо і Син Чоловічий не на то я прийшов, як йому служили, а як служить і віддати життя своє для відкуплення многих. Это слово Пана. Чоловічий прийшов, як служить. Глава Євангелія для Марка, 10 розділу, сьогодні почули уривок. Пан Ісус, використовуючи цей момент, сини Забедея, Якуб і Іоанн просять, підходячи до його, бути праворуч, леворуч, як міць уладу. Ісус гэтую акажу використовує, щоб дати учням катехезу. Катехезу, як повинна бути поміж ними, як повинна бути у той супольності, яку він покликав. Вони прийшли з просьбою: дай нам честь праворуч і леворуч. Ми так само приходимо до Пана Бога з своїми просьбами. Ми прийшли до того, щоб подиктувати Пану Єсусу те, що вони хочуть. Они там мели быть у центра их жадания, их прагнений. Пан Ісус навіта на гэтым усім докажанні, як повинно бути не так, як у світі, не так, як серед тих, хто панують над ними і владають над людьми, але хто хоче бути першим, нехай буде слугою. Коли глядимо на історію Костьола, глядимо на історію святих, то гэта людзі, якія сталі слугамі, якія служылі, якія ахвяравалі жыццё сваё часам, час свой. Гэта і знаныя святыя, як Маці Тэреза, ученікі милосердя Січыніна, гэта сестра Тереска, а дзіцятка Єзус, заступниця місії, хоч ніколи на місіях не була, это свою молитву, этой интенции сталася заступницей миссии. Где там у кляштора молилась перед Иисусом Христом в этой важной справе.
І інші святые, як Ян Павел II, які, будучи папа, так само служив усьому Костьолу. Гэта служэнне, гэтага прагнення служыць. Ну і розпочинається навіть так само місійність. Як псалми, каб служити, то потрібна наша віра, потрібне споткання з Єсусом Христом. Я згадую свої початки, свого покликання, коли прийшов той момент вибору, маючи 16-17, потім год, мав у серці прагнення, тоді на той час таке одно. Ідіть і обвящайте, що чути Євангелії. Це слово може теоретично родив в моїм серці молодого юнака. Це звучало, я не відав, як це буде, де це буде, як обставини. Але тоді був готовий просто пойти вже туди, куди мене пошлють. Нести Євангелія Ісуса Христа. Вступив у нас орден, де ми працюємо у різних кутках світу. Але то Бог так хотів, менавіта, вернувся сюди, і тепер тут служу. І тепер тут, менавіта, сьогодні переживаємо разом цю Євхаристію. І тут посланникам сказати, що Бог кожного з нас любить і приближається до нас володарства Боже. Сьогодні, коли молимося і переживаємо другую неделю світу, для всі собольності Костьола, навіть в цій інтенції моляться солідарно один з одним. І ті собольності, які висилають місіонерів і приймають, то навіть думаємо про Костьол повсюдно, як вже казав, думаємо про Костьол наш тут, про наші реалії і наші супольності. І тих людей, яких ми відаємо, яким так само потрібний місіонер, який скаже їм про Боже Слово, який своїм життям, прикладом свого життя, попросту покаже їм Пана Бога. Дорогі брати і сестри, сьогодні в другому читанні автор послання до Габреїв каже, наближимося з довіром до трону ласки. Наближимося з довіром до трону ласки. Що з'являється троном ласки? Допомога нам приходить святая сестра Фаустина у своїм дневничку у номері 1485. Пише про те, що трон ласки – це табернакулюм. Це трон ласки, це трон милосердності. Табернакулюм, який не з'являється в'язницею для найсвятішого сакраменту, а який з'являється троном Божої, троном короля любові. Тут є король любові, то є наш Бог, Ісус Христос, до якого приходимо завжди, коли приходимо, затримовуємося, кланяємо на коліні становимося. А Ісус прагне, як ми приймали його у Святій Комунії, приймали Євхаристію. Ісус прагне, як ми приходили на адорацію, каже святая Фаустина. На адорацію, де будемо тривати перед ним, перед найсвятейшим сакраментом, що в табернакулі, що виставленим монстранці. Цей час, можна сказати, по-людську, як сказав, збоку поглядівши, змарнований. Сядиш і нічого не робиш. Це той час, коли ми дозволяємо Ісусу наповняти наше серце милосердністю своєю ласкою, щоб ми угрунтовані у нашій вірі, моцні нашої віри, могли цією вірою справді ділитися. Папа Францишек у посланні на сьогоднішній день, яке назвав разом з молоддю «Будемо нести Євангелія усім людям», звертає увагу на різні навіть аспекти місійної діяльності Костьола, але каже, що все починається від того, коли чоловік переживає те, що він покликаний і посланий Богом. Это такие два рукавика. Я покликаний Паном Богом, моя вера, мой скарб, и посланий Паном Богом. І це тоді для Бога, для Ісуса Христа, для цього ім'я. Чоловік не один раз покидає свою батьківщину, покидає свою сім'ю,
A prawda jak Habit, sutannu, albo jak świecki misjoner wyjeżdżają, bo покликаны и посланы Иисусом Христом. И вот это покликание открыто сапраўды патрэбная наша вера, патрэбная наша молитва, патрэбная часам адарацыя сапраўды. Как бы у цішыне гэта адкрываем. Сапраўды вялікія рэчы, вялікія справы, мы гэта дасведчваем в нашым жыцці, адбываюцца дзесьці у цішыне, адбываюцца у тых наших таких моментах, не таких каких-то там вельми шумных, але в тишине нашего сердца, в тишине на молитве, Христі, адорації, служанці святим, де ми справді відкриваємо Пана Бога, де Бог становиться першим. Не я, але Пан Бог, Пан Єсус. І гэты час сьогодні, гэты тиждень, особливо, коли ми будемо молитися в этом тексті, запрошую, щоб знайти той час і на молитву ружанцовую, інтенції місії, інтенції близьких своїх. Я питався дітей в передній святої мши про однокласників. Скільки чоловік ще не вірить у Пана Бога. Вельми шмат, як я розповідаю. Вельми шмат у якихось однокласників, які не знають Пана Бога. Таких статистик огульних на світі є 350 тисяч місіонерів. Помимо їх місійних намагань, jeszcze około 5 miliardów ludzi znają Boga nieokreślonych. Znają lubowi Jezusa Chrysta, jaki oddaje za nas swoje życie. Jakby dzieciom, jeśli nasza modlitwa jest to wieś tydzień, że nas oprowadza obudzeniem, aby znowu docenić swoją wierę. Docenić nasz rok, zapytać siebie, czy to prawdy dla mnie to skarb. I aby tę wierę zaprawić, dzielić. U pierwszą czas czas modlitwy, czas świadczenia swojego życia. A tam, gdzie trzeba, tam, gdzie będziemy odczuwać, że ja odklikany i posłany, tak samo i swoim słowem. I kiedy za konkretnymi uczynkami. Ja nie przyszedł, aby mnie służyli, ale aby służyli. No i tak nabliżają się do tronu łaski, do tronu miłosierności, do tronu Króla Lubowi, Jezusa Chrysta, naszego Zbawiciela. Віру у одного Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усього важного і неважного, і у одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Одинородного, Зайца народженого, перед усіми веками, Бога от Бога, світло от світла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, а не створеного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, і Он для нас, людей, і для нашого збавлення, зійшов з неба і вціловився от Духа Святого, з Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понском Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядись праворуч Отца, и знов прийде у хвале, судить живых и померлых, и его благодарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклоніння і хвала, який промовляв праз пророков, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов, и чекаю воскрешення померлих і життя вічного в будущем світі. Амінь. Праз Єсуса Христа, який своєю покорою і приниженням вислужив нам угодне дітей Божих, за віром прославим Отцу в небі просьби Костела і всього світу. Молимся за святой костел,
слушаючи Божє Слово і уділяючи сакраменти, свідчив о спавшій місії Христа. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за святого Отца, как в сердцах людей я намасовывал веру и опускал тугу в повешенных коштовностях. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, как подносины поміж костелом и державою сприяли развитию релігійного життя людей. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за служенцов, как их семейное житье и праца сприяли усталеванию Божьего владарства на земле. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за медицинских работников, как они с отказностью ставились до своей працы и не мкнулись наследовать Божию милосердность. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, тут собранных, как удел у пианицы Святой Мши, давал нам силы для преодоления ежедневных проблем и клопотов. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за Валентина и Василя, за здоровье, Божьей ласки, мощной веры. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже Всемогутний, Тобі довіряємо справу місії в усім світі, всім місіонерам, тих людей, які ще Тебе не знають. Довіряємо Тобі нас самих, усіх наших близьких, праз Христа, Пана нашого. Амінь. Спел номер 108. Твою и вашу оферу принял Бог Отец Всемогутний. Нехай Пан Бог прийме оферу з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам і всьому Костелу Святому. Просим Тебя, милосердный Боже, да поможи нам служить пред Твоим алтарем со щирым сердцем, как нас очистила от грехов Твоя ласка, и освятила верою Тебе складаем, праз Христа, Пана нашего. Пан з вами. І з Духом В Твоїм Твоєму серці узносим їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Угодно это і справедливо. Заправди годна, це і справедлива, слушна і смиренна, як ми завжди і всюди. Тобі складали подяку, Пане, святий Ойче, Всемогутній вічний Боже. Ти у своїй милосердності так полюбив світ, що спасав мене як откупителя свого Сина. Він став подобним до нас во всіх отрачах греху, щоб ти мог любити у нас то, що полюбив своїм Сином. Через його послухняність ти вернув нам дари свої раз, які ми стратили через грешную непослухняність. Там з ангелами і з усіми святими ми прославляємо Тебе разом з ними, відкликаючи. Господа
Naprawdę, Boża Ty święty, krynica ucielakaj światłości temu, ujedność usім Kościoła. U pierwszy dzień tygodnia, kiedy Jezus Chrystus воскрес i spasłał na apostołów Ducha Świętego, raz Chrysta, prosi Ciebie, uświęcaj mnie, Boże. A święciło Twoje dary rozwoju Ducha Twojego, aby my stali się dla nas ciałem i krwią naszego Pana, Jezusa Chrysta. Jankowi dobrowolno wydał siebie na łódź i wziął chleb i podziałki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, każąc: Bierzcie i jeszcze z tego uście, bo to jest ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnym czynom po wieczery ujrzał kielich i znowu Tobie podziaku składający, podał swoim uczniom, każąc: Bierzcie i pijcie z niego uście, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowietu, jakie za was i za mnogich będzie pralita, dla odpuszczenia grzechów. Wy to czynicie na moją pamięć. Гэта вялікая таямніца веры. Обещаешь смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего престоления. Wspominając o śmierci z własnej powstania Twojego Syna, oferuję Tobie, Panie, przedwyższający spełnienie światu, że uczynił nas godnymi стоять перед Тобою i służyć Tobie. Pokorna molę Ciebie, kapuścik nas, spływających ciała i krwi Chrysta, Duch Święty zabrał to одно. Pamiętaj, Panie, про Kościół, rozsiejny po всем świecie. Udoskonal Jego любові razem z Papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Tadeuszem i duchowieństwem. Pamiętaj tak samo про братов сестер наших, які апостолів надійного спасення, і про всіх, хто Твоя ласка пішов з этого світу. Дозволь побачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, щоб ми заслужили уділу житті вічному єдності з Найсвятейшою Богородицею Панною Марією, святим Юзефом і Абраамом, святими апостолами, нашими заступниками, святим Яном, святим Максимilianem, святими Павлом, другими всіми святими, які справді подобалися Тобі, щоб з ними і ми хвалили і прославляли Тебе, про Сина Твоего, Єзуса Христа. Раз Христос Христові Христі, Тобі Боже Ojcze Всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз усіх, як і вічний. Pamiętaj zbawienne zapowiedzi i Bożym nastawieniem nauczania, a śmiech im przekazać. Як у небі, так
Proszę Ciebie, Panie, zbaw nas od wszelkiego zła. Daj łaskawa supokój i dni naszych. Допоможи нам в милосердности Твоей, как мы были заушиды вольные от греху и захованы человека неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийшли збавці нашого Єзуса Христа. Благодарство и мост и хвала навеки. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, спокой мой даю вам. Прощи не зважай на грехи наши, а на віру Христова Твоего. И будь ласкавый згодно з Твоєю волею, а дарить його супокоєм і єдності. І живеш і владаєш на віки вічні. Аминь. Спокой Пане, нехай завжди буде з вами. И с Духом Твоим. І отець ближнього знак супокою. Божий дарунок Божий, Божий той, хто бере на себе грехи світу. Благословення покликаные, наверченные Богом. Пане, я не завтра, как Ты пришел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Бога Пана чуває над тими, хто боїться Його, хто сподівається на ласку Його, як урятувати від смерті їх душі і живіть їх у час голоду. Філ номер 23.
Діл номер 340. Łaskawy Ojcze, uczynnika plemnym był nasze dzieło Eucharystyi. Niechaj ona pomoże nam żyć dziany i podryktuje nas do życia wiecznego. Raz Chrysta, Pana naszego. Заключим за молитву самодельной молоди за прибирание таблицы нашей заставленной кіровання, взяти оказану допомогу, заходити харчувальниками, ділитися. Особливо взяти захистити саме на будову нашого костюла, що записуючи цю книгу, кіровців, і складаючи так само ахіари на будову метра квадратного стіни нашого костюла. Вчора дякуємо, хай вас добрий Бог узнагородить. На tym tygodniu w liturgii wyznaczają завтра u poniedziałek wspomin świętego Papy Jana Pawła II. Tak samo завтра przypadaje 70. Katarina śmierci szanownego sługi Bożego kardynała Augusta Chlonda, zasnowalnika Chrystusowca. Modlimy się o beatyfikacji sługi Bożego i tak samo u intencji naszego monastyrza ordenu.
Сьогодні для нас відбувається світла місійна неділя, розпочинаємо тиждень місійний. Захочуємо всіх на молитві у этой інтенції. Запрошаємо на оружанець, які будемо дарувати, так само і інтенції щиноду біскупу, які відбуваються інтенції місій. Powodle rozkładu dziękuję tym, kto prowadzić te nabożeństwa różańcowe i wszystkich, jeszcze nie był, że może w tym tygodniu особливо znajdziemy czas dla tego, jak razem modlić. Tak samo nagадуємо, що в нашій парафії відбувається адорація Найсвятейшого Сакраменту, виставленого в Монстанції кожну п'ятницю від 18 години, навчимось молитися у тишині. І так само адорація проходить у неділю після вечорової святої імши. До завершення діла після імши можна поставити на хвилинку на тисячу шкіряників, адорувати Єзуса у табернакулі. Zapraszamy na biblijne zustreczy. Można autora o 20 godzinie, siostra Klara prowadzić te zustreczy. W tym roku rozważają dzieje apostolów. Kto chciałby się nauczyć, jeszcze raz zapraszają. Nabliżając uroczystość Świętych Dzień Modlitwy zaplanowanej, tradycyjnie będzie modlitwa nabożeństwem wypamiętkowym. 1 listopada w naszej parafii o 18:30 nabożeństwa i święta imsza intencji pamiętnych, jakie wy przynosicie, imion, jakich przynosicie na kartkę wypamiętkową. W niedzielę to będzie o 17:30 wieczorowej świętej imszy. I potem u każdej środy i piętnicy listopada nabożeństwa o 18:30. Można przynosić zakrysty, kartki z imionami i nazwiskami naszych pamiętnych. I same dziękuję za wiarę, przedstawiacie do tej okazji. Zapowiadają już nasze świata parafialne, festiwal wszystkich świętych, jaki już obecnie już trzeci raz odbędzie w naszej parafii. W tym roku będzie prowadzić się takim misyjnym mianowicie duchu, baptylizm, na wieś świat idą i Chrysta niesią. To będzie prowadzić festiwal 18 listopada u niedzielę. Początek o 15:30. Miejsce prowadzenia to będzie dolna sala u Czerwonym Kościele. W różnych miejscach prowadzili, w tym będzie w Czerwonym Kościele. Domówili się, temu zapraszałem dzieci, młodych i dorosłych, wybrać sobie światowe, światują, adresować odpowiednio Kościół, jak udzielniczyć u naszym wspólnym świecie. Tak samo w związku z tym objawiają konkurs malunków pod nazwą Ja Misjoner. Ja Misjoner. Jak ja mogę nieść Chrysta? Это для детей, молоді, але є таке призволення на допомогу батьків. Агульне, для того, щоб можна було більш-менш об'єктивно оцінити. Jak ktoś z tych dzieci będzie sam co prawda malować, te malunki, tak samo warto zaznaczyć, to może papryka będzie jakieś świadectwo oddzielne ocenić, oddzielnej kategorii. Format A3, czas dla środy przed chwalą wszystkich świętych. Na minulym tygodniu odbyło się pochowanie księdza Edwarda Szymanka, Chrystusowca, a wczoraj w Poznaniu pamiął ksiądz Bogusław Nadolski, tak samo Chrystusłowiec. To już takie starejsze świętary, które jeszcze pamiętają naszych zasnowalników, pamiętali w taki czas nasze zgromadzenie zakonne przeżywają, że wychodzić ty, jakie jeszcze pamiętają zasnowalników. My jeden i drugi byli generalnymi nastojacielami w swój czas, byli tak samo profesorami, ksiądz Bogusław był profesorem i tak samo ksiądz Edward, ksiądz Edward był profesorem Biblii, a Bogusław liturgiki. Samo byli księdza Aleja i moim profesor jeden i drugi temu właśnie malitwę o ich intencji. A tak samo na minulym tygodniu też była wieczność nasza parafianka, pani Maryja Udowina na 76. rodzie życia, i taka przychodziła do kapliczku, modliła się razem z nami. Wczoraj było się pochowanie,
Тому і Пані Марію, за тебе небесна заботу слава, та віри Божої милосердності, уступойно, молитву. Вічно відпочивати дай їм Пане. Святловічної нехай їм світить, нехай Відпочинок дай їм Пане, а світло вічне нехай їм світить. Вічний відпочинок дай їм Пане, а святловічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічному. Амінь. всім юбілятам, іменинникам, доходящих активно скидання, найлепших ожидань, здоров'я, спокою, наших серць, і швидких Божих слави і ділка. Прийміться Боже благословення. Пан з вами. Нехай вас благословляє Бог Всемогутній, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Святый Архангел Михаил, Бережи нас у змаганні, будь з нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай яко знищить пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Амінь. Святейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, сохранное сердце Марии, будь з нашим порятунком, Архангела Михаила. молися за нас. Псалом номер 75.